Поправка по-львівськи. Сьогодні містяни прибирали міські сквери від непотребу. У межах загальноміської кампанії з благоустрою чепурили парк культури, Стрийський, Скнилівський, Знесіння, Горіховий гай, лісопарки Погулянка та Зубра. Не оминули й два кладовища – Голосківське та Янівське. У парку 700-річчя ініціативна група майструвала лавки, а також висаджували нові дерева. Облагороджувати зелені зони поблизу університету імені Івана Франка та політехніки почнуть уже наступного тижня.